І без того великі затори на центральних рівненських вулицях вчора ввечері набули ще більших масштабів. На слизьких дорогах сталося кілька ДТП, зокрема один з автомобілів влетів у паркан. Деякі водії скаржилися у поліцію про неналежне утримання доріг. Мовляв, автошляхи були недостатньо посипані. Традиційно дісталося комунальникам і міській владі, які, на думку багатьох рівнян, невчасно зреагували на зміну погоди. Перш ніж нарікати на владу, потрібно запитати себе і перевірити шини в автомобілях, а чи вони поміняні на зимову резину. З чим ми стикнулись? Переважно автомобілі, які створюють колапси, це автомобілі із літньою гумою або з так званою всесезонною, яка вже практично протектор абсолютно недієвий. Міський голова заявив, що комунальні служби мають достатньо техніки та реагентів, щоб забезпечити належний проїзд. Однак деякі питання до роботи міськшеу в Олександра Третяка все ж є. О 6-й ранку сьогодні виїхав в місто, об'їхав всю територію міста, склав особисто до керівника ШЕУ ряд зауважень по кількості наявних двірників, по якості їхньої роботи, по кількості техніки, яка працювала. Опитані нами водії та пішоходи зазначили, що дороги посипали реагентами значною мірою лише у центральній частині міста. Натомість, чим віддаленіше вулиця, тим менше шансів, що там працювала комунальна техніка. Центр більш-менш нормально. До центру питань немає. Але периферія вся ужасна. Наступила зима, машину на відстій поставив і зараз не рухаюся. А взагалі дороги як? Переповнені постійно. Затори. Можливо, та північна об'їзна допоможе трохи. Не сильно комфортно. Я сам сьогодні два рази чуть не впав, якщо чесно. Тобто, на мій погляд, в деяких місцях посипано добре, а на деякі місця просто якось забули. І все. А так, чи те, що грязно, це, в принципі, нормально, тому що сніг має ростати. Але є дискомфорт, що можна впасти. Через слизькі тротуари побільшало звернень до міського травмпункту. Однак розслаблятися зарано. За прогнозами синоптиків, у найближчі кілька днів на дорогах Рівненщини збережеться ожеледиця. Тому водіям та пішоходам радять бути обережними. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.